Ось три кабінети наразі мають людей на 13 цього року. Клас поповнився новими мобільними партами. Ще на базі нашої школи вже ми отримали дидактичний матеріал. І ще планується до нового навчального року отримати технічну базу для того, щоб полегшити в першу чергу роботу і вчителя, і дітям, щоб матеріал доступніше подавався. Класи набрані повністю. Був конкурсний відбір, було жеребкування згідно нового закону про набір до класів. Три класи укомплектовані, кабінети відремонтовані, отримані меблі, отриманий додатковий, роздатковий матеріал. Чекаємо, що повинні бути проєктори на нові класи, перші класи. Звичайно, велика у нас радість. Готується до здачі нова спортивна площадка. В цьому році вже зовсім скоро підуть дітки, нові дітки, нові першокласнички до перших класів, і докладається значних зусиль для того, щоб вони прийшли в комфортні умови і якомога якісніше був організований навчально-виховний процес. В цьому році, також як і в минулому, на сьогоднішній день вже повністю забезпечено партами, новими партами для першокласничків, закуплені дидактичне обладнання. Зважаючи на те, що порівняно з минулим роком місто Чернігів отримало на 3 мільйони гривень менше державної субвенції, то, звісно, коштів значно менше і можливостей менше, тому було зроблено і акцент, проаналізовано, що найчастіше використовується з дидактичного обладнання, найефективніше використовується педагогами, було відібрано якраз проведено закупівлю.